Місцеве самоврядування в нашій країні має глибоке і розгалужене коріння. В його основі віче в епоху Київської Русі, козацької демократії, магдебурзького права, за якими жили українські міста. Сьогодні в цій залі зібралися ті, хто представляє інтереси жителів громади у вирішенні найскладніших життєвих питань, забезпечує позитивні зміни в суспільстві, гарантує стабільний розвиток громади в цілому. Прийміть найщиріші вітання і побажання ветерани органів місцевого самоврядування. Починаючи з 7 грудня з 90-го року, коли був підписаний закон про самоврядування, ми щороку відзначаємо це велике свято. Але ми вперше сьогодні відзначаємо це свято всіми великої нашої родини, об'єднавшись, створившись в одну велику громаду Переяславщини. Я сьогодні дякую нашим селам, нашим старостам, які також є в нашій великій сім'ї Переяславщини. Багато років наша, ваша виважена праця, вона не мала меж отої турботливого відношення до державотворення, до життя, до праці жити чесно, жити виважено, жити заради людей і жити для людей. Мабуть, всі ви доклали всі свої знання і досвід саме до цього. Ми з вами, ви працюєте для того, щоб нашим жителям, нашій громаді було жити комфортніше. Щоденно ви своєю працею надаєте послуги нашим людям. Щоденно ви розбудовуєте наше місто. Будуються дороги, будуються тротуари. Місто починає оживати, і ви це бачите. Хочу побажати нашій громаді миру та добра, злагоди, здійснення мрій, а також передати подяку за вагомий особистий внесок, установлення і розвиток територіальної громади, участь у розбудові Київщини, високий професіоналізм, плідну співпрацю з Київською обласною службою зайнятості та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Подяку, В'ячеслав Володимирович. Нехай день 7 грудня об'єднає у спільному прагненні зробити наше місто щасливим і багатим. Нехай цей урочистий день додасть усім вам сили, наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу.